Напередодні Нового року всі зазвичай загадують бажання. Я також маю одне бажання. Хочу оволодіти бодай одним магічним прийомом. Хочу, аби мій колега Олександр Дубинський перетворився на сову. Про тих, хто перетворює наші міста на справжню зимову казку, ви дізнаєтесь з нашого наступного сюжету. Це Чорноморськ. Місто відоме одним з найбільших в Україні портів. На зимівку сюди прилітають лебіді, а ще тут виготовляють ялинки та новорічні гірлянди, які потім украшають українські та європейські міста. Київ, Одеса, Дніпро, Чернігів. Ця краса – їх рук справа. Анатолій та Сергій Постики вже 18 років творять новорічну казку на центральних площах країни. Історія компанії почалась в 98-му році, коли отець приїхав із Польщі і привіз перші гірлянди, і ми робили город наш, ми тоді називався ще Ілічовськ. В 90-х конкурентів майже не було, замовляли навіть зі столиці. Ми розробили нові конструкції, були украшені опори вдоль Хрещатика. Ну і так потихоньку почали розкручуватися, без кредитів, без нічого, на своїх деньгах. Спочатку все робили в гаражі. Мій син починав з того, що красив ці конструкції. Тобто він стояв з пульверизатором. Я там з одним-двома сварщиками варив. А вже у 2000-х переїхали на власне виробництво. Ось ці украшення йдуть на ёлки. Це вже наша повністю розробочка така. Для того, щоб поверхність ёлок, так сказати, освіжити, да? От хто у нас давно ёлки купив, либо орендує. Одна з таких ялинок навіть увійшла в історію. Ми її там робили практично в течение полугода мы ее изготавливали. Потом она пошла, да, на баррикады, с нее началась вся эта ситуация. Да. Залишки революційної ялинки зберігаються в музеї як символ та попередження. Да, если страна требует изменений, значит надо установить новую ёлку. Під вашою компанією. Прямо зараз на заводі гарячий сезон, часу обмаль, до свято лишилось кілька днів. Всі хочуть 19-го зажечь город, зажечь ёлки. Вот, опаздывать нельзя. Это вопрос уже политический. Що готують для українських міст цього року, не розголошують. Сюрприз. Хоч дещо нам вдалося підгледіти. Якщо шарик є, то чому б в нього не зайти? Да? Тому що, ну, снаружи красиво сфотографуватися, а внутрі ще красивіше. Да? Каркас майбутньої декорації гнуть за допомогою станка. Далі частини зварюють між собою. Останній етап – ілюмінація. Щоб перетворити цього алюмінієвого оленя на казкового, потрібно 50 метрів гірлянди, 2 дні роботи. Прямо зараз ці дівчата закінчують останні приготування, щоб прикрасити головну вулицю Одеси. Буде легше посчитати міста, які ми не украсили. Тому що, ну, я от не можу вспомнити город, який би ми не украсили. Аби прикрасити місто саме своїми сніжинками та совами, беруть участь в тендерах. Ми відслежуємо всю цю ситуацію, дуже багато, так сказати, виграємо за счет того, що ми производители, ми не посередники. Тож чиновники охоче відкривають державні скриньки. А зараз бюджети, навіть по Прозоро, посмотреть, то 500-700 тисяч. Якщо брати в середньому по Україні, мабуть, середній бюджет – це все-таки там до 500 тисяч. Родина Фостиків останнім часом працює чи не цілодобово. Окрім прикрашання українських вулиць, цього року перші чорноморські вовки та олені поїхали на Берлін. От зараз уїхала перша продукція в Германію. Ми стараємося розвивати європейське направлення. Поки останні гірлянди роз'їжджаються за місцем призначення, аби яскраво засвітитися у новорічну ніч, на вулицях Одеси вже святкують. Ну що ж, свята наближаються. Добре, що в великих містах нам нагадують про це не тільки календарі, а й святкові різдвяні вогні. We'll be right back.
Оксфорд-стріт у Лондоні, Рокфеллер-центр у Нью-Йорку, Ейфелева вежа у Парижі, світові столиці напередодні Різдва перетворюються на справжню зимову казку. Не виключено, що до створення такої краси долучаються і наші сьогоднішні гості. Анатолій Борисович та його син Сергій, власники компанії «Люм'єр». Мой любимый город – это Одесса. Мое любимое блюдо – суп из акульих плавников. Мое главное достоинство – это мое терпение. Если бы у меня была суперспособность, я бы научился играть на гитаре. Ну то що, зізнавайтесь, чи були подібні пропозиції до вас прикрасити світові столиці? У нас є партнери, які там продають ідеї, продають проекти, і яким потрібні підрядчики, да, які можуть качественно там в срок по хорошій ціні їм зготовити продукцію. От ми працюємо з такими якраз партнерами. Такі випадки трапляються, я так гадаю, кожного року. Ну, не каждый год. Раньше мы вообще не думали даже о том, что можно что-то здесь производить и продавать в Европу на экспорт. Все как-то ориентировались больше на страны... На внутренний рынок? Ну, на внутренний рынок, это само собой, ориентировались на страны бывшего СНГ. Но после всех событий последних, которые произошли, просто поменялось кардинально вообще понимание ситуации. И стал вопрос, почему нет? Почему мы не можем смотреть там... на мир глобально. А ваша найбільша конкурентна перевага, вона, власне, в чому? В ідеях чи, можливо, в собівартості? Тут, как бы, цілий комплекс. Тобто, понятно, що ціна теж, але там несколько факторів. Це і сроки изготовления, і все-таки техническое рішення, яке ми пропонуємо, і, звісно ж, ціна. Тобто, от цих три ключових моменти. Лучше всего нам поки що виходить робити якісь сложні комплексні рішення. Зі сложними там изделиями, зі сложним конструктивом. И, в принципе, мы вот как раз в Европу предлагаем сложные технические решения, потому что произвести сложное техническое решение в Евросоюзе – это очень дорого. Скільки людину годин у вас уходить для створення, ну, такої однієї великої прикраси новорічної, як, наприклад, ту, яку ви мені показували для Німеччини – великий олень? Да, вот этот олень большой, он примерно как эта студия. Так. То есть на него ушло где-то около месяца работы для 4 человек. Угу. То есть это работали сварщики, причем там количество сварных точек огромное, потому что там за основу взят треугольник размером грани 10 сантиметров. И вот этот объем выкладывается из этих треугольников, потом это все варится изнутри, снаружи зачищается, потом это все шлифуется, потом это все увозится, окунается в ванну с расплавленным цинком, возвращается, угу. Дорабатывается, потом только на экспорт. Яке замовлення, ну, складає вашу гордість? Яким ви пишаєтесь найбільше? Це ялинка на Майдані. Ялинка на Майдані. Да, да, вона війшла в історію, так що вряд ли ми зробимо щось краще. Ну що ж, я дякую вам за те, що ви знайшли час, завітали до нас у студію. Бажаю вам багато дуже яскравих проєктів, які ви б і хотіли, і могли задоволенням реалізувати. З наступаючим Новим роком! Дякуємо. Дякуємо. І вас.